Ну а далі добра новина про те, що о 2-й ночі 29 квітня породілля з позитивним тестом на коронавірус народила здорову дитину. Хлопчику вже зробили тест на коронавірус, він негативний. Мама і малюк разом народжувала жінка в обласній лікарні імені Мечникова. До стаціонару її привезли 3 дні тому. І це був перший випадок, коли лікарі обласної лікарні приймали пологи в ураженої COVID-19. Працювали вони у спеціальних захисних костюмах. Народився ще один здоровий українець. Предварительно його назвали Самуїл. Мальчик 3,5 кілограма. 54 сантиметра рост. Все вийшло. Мамочка щаслива, дитя здорове. І от саме ці тенденції говорять про те, що в житті треба все проходити. Не треба нічого боятися. Ми звикаємо жити по-новому. Я впевнений, що ще тисячі дітей родяться в складний період, а наша задача їм оказувати допомогу.